На сьогодні слідчими було вилучено бортові самописи НСРП 1296. Фактично процес дешифрування закінчений. Члени комісії продовжують працювати. Остання доповідь, яка звучала сьогодні, свідчила про те, що фактично відновлено практично, я думаю, майже половина польоту. Підійшли до встановлення параметрів польоту до другого розвороту. На сьогоднішній день абсолютно відомо всі параметри літака Ан-26Ш, який здійснював цей політ. Цей політ був шостим польотом в цей день і для цієї групи курсантів, яка навчалася. Літак був виготовлений 21 жовтня 1977 року. Двигуни були один лівий двигун, це 90, також 1977 року, правий двигун 1974 року виготовлення. Відомо, що під час польоту командир корабля повідомив керівнику польотів про падіння індикатора крутного моменту ІКМ. Після чого політ був продовжений. Лівого двигуна. Так, лівого двигуна і ІКМ. Після цього політ був продовжений, хоча виконання польотного завдання керівництвом польотів було припинено. В принципі, наскільки сьогодні можна сказати, що на технічну несправність літака був накладений і людський фактор. Комісія і слідство повинні чітко встановити, наскільки ці 52 секунди, які після того, як було повідомлено про падіння ІКМ, не пішов зразу на посадку зі звільненням того Ан-26, який заходив вже на посадку простору повітряного. І там ще два вертольоти були. Ну, з вертольотами, як доповідають експерти, простіше було вирішувати ситуацію, вони могли бути завищими, в завищому стані. А літак треба було відправляти на друге коло і звільняти зону. Чи міг борт Ан-26-76 номер зразу ж заходити на посадку? Це повинні ще додатково встановити експерти і слідчі комісії. Срочну посадку пілот може запросити в нескольких случаях. Це пожар на борту, це потеря там жидкості, допустим, гідросистеми, які можуть привести к тому, що самолітом управляти нельзя. Раз. Второе, что возможен взрыв, там, распространение пожара и прочее. И эта ситуация на транспортной машине, у которой есть признаки отказа двигателя. Двигатель не горит, двигатель не помпирует. Они поставили на малый газ. Это все есть в инструкции, это все отрабатывается на земле. То есть это усложненная, это не аварийная ситуация, которая требует немедленных действий экипажа и руководителя полета. Два самолета – это минута. Вот в такой ситуации она ничего не дает. Есть очень много вопросов до организации полетов. Саме цих навчально-тренувальних полетов, которые в этот день выполнял цей літак. Починаючи с того, что, мягко говоря, знову-таки, чтобы не разглашать таємницю слідства, на борту находилась трохи больше кількість людей, яка б мала б знаходитись. І в кабіні пілотів знаходились не зовсім ті люди, які б мали б знаходились. Ан-26, бортовий номер 76, знаходився на траверзі. І виконати посадку зразу, навіть він не міг. Йому треба було вийти в зону розворота, виконати заход на посадку і посадку. Попередній літак, який вже знаходився на посадочному курсі, він зовсім не заважав. Це раз. Друге, з приводу того, що чи возимо ми курсантів для того, щоб вони просто нальот приобрели, такого немає у нас. Відповідно від планів підготовки Харківського університету повітряних сил, відповідно до програми, яка визначена курсантом, прийнято рішення начальником Харківського університету про виконання навчального процесу. В навчальний процес входить і льотна підготовка у відповідності до того, тої кількості паливно-мастильних матеріалів, які видаються. Скажімо відверто, кількість паливно-мастильних матеріалів недостатня для того, щоб зменшити навантаження на інструкторів, зменшити навантаження на літаки.
ми би могли і за великим задоволенням виконувати польоти окремо з кожним курсантом. Про це вже мова велась. Але я хочу сказати, що курсанти другого курсу виконували по програмі своїй ознайомчі вивозні польоти. Курсанти четвертого курсу виконували вже решту польотів. І польоти, які виконували льотчики, вони состояли із тих польотів, які по колу, а також по маршруту. І тому у кожного курсанта стояла задача. Це якість, підхід, розподіл вже комісія визначить і будуть зроблені висновки. Програма підготовки була організована у відповідності до того, як це ми можемо вирішити в сучасних умовах. Є три групи факторів, які привели до цієї трагедії. Тобто, перше, це фактори, які стали причиною вот всіх цих дій і рішення заходити на посадку, тобто технічні фактори і то, як їх інтерпретував екіпаж воздушного судна. Второе – это факторы, которые привели к трагедии, к тому, что самолет упал на землю, взорвался. Третья группа факторов – это количество жертв и каким образом можно было бы их минимизировать. По всем этим группам факторов проводится расследование. По всему этому мы увидим точные ответы.